Чимало людей переконані, що наділені надзвичайними здібностями і готові демонструвати їх публіці у всіляких талант-шоу. Але потрапити на музичний чи танцювальний олімп вдається далеко не кожному. Як змінилося життя 11-річного Романа Сасанщина після провалу на телешоу? І хто з народних улюбленців знову готовий повернутися на великий телеекран? Вперше в студії стосується кожного учасники нового проєкту «Одна родина». Навіщо вони прийшли на телешоу? Дивіться одразу після новин на телеканалі «Інтер». Стосується кожного. Це програма, яка змінює життя.